Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події понеділка та вихідних найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. 220 нових захворілих на та майже 500 одужавших. Такі дані захворюваності на COVID-19 за попередню добу на Дніпропетровщині. Завантаженість ліжок у госпітальних базах майже 30%. Про це повідомляють у обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі та Кривому Розі. Загалом з початку пандемії в регіоні зареєстрували 64,5 тисячі COVID-інфікованих. Наразі в області роблять тести на COVID 33 державних і приватних лабораторіях. Загалом по Україні за добу 3034 нові випадки коронавірусу. Найбільше нових хворих у Миколаївській області та столиці. Тим часом за добу понад 5 тисяч українців побороли хворобу. Ми вважаємо, все рівно ситуація з COVID-19 є достатньо напружена. Все ж таки та кількість захворівших, яка є, вона залишається ще на достатньо високому рівні, змушує нас триматися карантину. В нас залишився тиждень такого карантину з посиленими обмеженими заходами. Давайте всі їх дочекаємось, пройдемо цей тиждень, щоб потім почали поступово повертатися до більш, скажімо так, комфортного життя. Після 24 січня Україна повернеться до адаптивного карантину. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Можна буде проводити концерти, спортивні, соціальні, релігійні та інші заходи з обмеженням у 20 людей. Кінотеатри та театри зможуть заповнюватися наполовину. Щодо школярів, то вийти на навчання зможуть хіба що учні початкової школи. Всі інші за сприятливою ситуацією зможуть продовжити навчання за змішаною формою. Однак остаточне рішення МОЗ і Міносвіти ще не ухвалили. Біля берегів Туреччини потонув корабель з українцями на борту. За інформацією речника Міністерства закордонних справ України Олега Ніколенка, судно «Арвін» йшло під прапором Палау, але належало українській компанії. На борту було 12 людей, 10 українців і 2 іноземці. Через погані погодні умови суховантаж пішов на дно за лічені хвилини. Разом з ним загинули 2 людей. 6 врятували, інших досі розшукують берегова охорона та військово-морські сили Туреччини. Врятовані українці почуваються добре, вже сьогодні їх можуть виписати з лікарні і доправити додому. Поліція просить допомоги у розшуку водія, який скоїв ДТП на Донецькому шосе, та встановити особу загиблої жінки. Нагадаємо, на вихідних навпроти заправки знайшли тіло жінки з травмами, характерними для ДТП. Попередньо дорожньо-транспортна пригода сталася о 16:45. Поки невідомо, потерпіла переходила дорогу чи йшла вздовж проїжджої частини. Але отримані травми виявилися несумісними з життям. Жінка померла на місці. Водій з місця ДТП зник. Слідчі внесли відомості про ДТП до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція статті від 3 до 8 років позбавлення волі. На вигляд жінці від 30 до 35 років, одягнена вона була в чорні штани та світлу курточку. І зараз правоохоронці відпрацьовують всі камери, які б могли зафіксувати якісь деталі дорожньо-транспортної пригоди. Поліція Дніпра звертається до всіх громадян. Якщо ви стали свідком чи маєте будь-яку інформацію щодо вказаної дорожньо-транспортної пригоди, звертатися на лінію 102. Через погодні умови у Дніпрі побільшало аварій. Одна з них сталася у неділю на перехресті вулиць Чернишевського і Жуковського. Там зіткнулися 2 нісани. В результаті постраждала пасажирка однієї з автівок. Із забоєм м'яких тканин голови та струсом головного мозку жінку ушпиталили до міської лікарні номер 6. Згодом постраждалу перевели до 16-ї лікарні. Наразі вона на амбулаторному лікуванні.
Вони вистояли, не вистояв бетон. У Дніпрі 16 січня згадали шосту річницю боїв за Донецький аеропорт. Масові заходи через локдаун скасували, тож на вуличній експозиції музею АТО зібралися лише зо два десятки військових, волонтерів та небайдужих дніпрян. Вони запалили свічки прямо на музейних експонатах і в такий спосіб шанували пам'ять померлих. Шостий рік минув, як тривали бої за Донецький аеропорт, але танкіст Євген Нальота, який був там з літа 2014-го до останніх днів, пам'ятає все, наче то було вчора. Фотографія зроблена непосередньо моїм екіпажем. І в мене є ця фотографія, і мого наводчика є. Це перший підбитий танк в Донецькому аеропорту. Вже їх немає на озброєнні, навіть, навіть на хранилищі немає. Де вони його достали, ми навіть самі не знаємо. Це Т-64А. Він пішов у перший бій в день свого народження, на світанку 3 серпня. Каже, спочатку українські бійці почували себе доволі спокійно, аж поки не стався Іловайськ. Бої за нього змінили хід подій. Почалися 242 дні боїв вже за Литовище. Діяти доводилося всупереч військовій науці. Іноді – здоровому глузду. Російські противники дивувалися та злилися стійкості українських вояків. У народі ж їх гордо називали кіборгами. Храбрі не бувають живими, я скажу. Тобто ми люди, в нас є страх. Так, ми діємо логічно, діємо професіонально, але те, що відбувало тоді, це стійкість людей, мужество. Може те, що вони так казали, що ми не зможемо, а ми доказували в першу чергу собі, що ми зможемо, ми вистоїмо. Тих, хто загинув у боях, і тих, хто вийшов з боїв живими, згадували у Дніпрі біля вуличної експозиції музею АТО. Щоправда, з рахуванням карантинних обмежень. Волонтери, військові та небайдужі дніпряни запалили свічки прямо на музейних експонатах і в снігових заметах. На жаль, не можемо відкривати експозицію, тому не запрошуємо людей, які, ми знаємо, дуже хотіли би сюди прийти і саме так вшанувати пам'ять наших кіборгів. Але ми запропонували запалити свічки у себе вдома, в своїх серцях, на своїх підвіконнях, тобто, щоб люди згадали героїв, які залишилися там назавжди. А в будь-якій ситуації це не повинно забуватися. Це хлопці, які жертвували своїми життями, а скільки їх іскалечених. Ви не представляєте, які це люди, вони навіть от, знаходясь у філармонії або в театрі, коли слышать цю громку музику, деякі не витримують от таке от стан у них. Так що просто ми благодарні їм повинні бути до кінця своїх днів. На церемонії пам'яті також підняли стяг 93-ї окремої механізованої бригади, бійців якої в обороні було найбільше. Історія захисту Донецького Литовища, кажуть історики, стала свідченням міцності і обороноздатності української армії. 242 дні відірвання до основних комунікацій, будучи в повному оточенні, вони зробили справжнє диво, да? Тому що вони вибудували так правильно ту оборону, вони зайняли так ті позиції, вони врилися в землю і вони витримали. За офіційними даними, у боях за Донецький аеропорт було поранено 440 українських військових, 101 військовий загинув, ще 9 вважаються зниклими безвісти. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». 5 років на сторожі правопорядку. Дніпровська патрульна поліція відзначила свій перший ювілей. Кращих поліціянтів, їх 153, відзначили подяками, грамотами та нагородами. Проте через локдаун та карантинні обмеження нагородили лише 40. Інших вітатимуть згодом, по черзі повідомили у прес-службі відомства. Нагадаємо, Дніпро стало 9-м містом в Україні, де запрацювала нова патрульна поліція. 17 січня 2016 року на фестивальному причалі присягу прийняли 950 правоохоронців. Наразі в лавах відомства служать майже 900 поліціянтів. Працював механіком на металургійному виробництві. За 5 років, одним словом, не можна виразити, сказати, що це було. Це було і сумно, і весело, цікаво, інколи страшно, але так вважаю, воно того варте. Служба, звісно, нелегка, але досить цікава. Є ризики, є втрати. Наш 4-й батальйон поніс ці втрати, Артем і Оля, які загинули на автовокзалі.
ми завжди їх пам'ятаємо. Але кожну зміну виходимо, сподіваємось повернутися живими, здоровими додому і допомогти громадянам нашого міста. Плекаймо мову. У Міністерстві культури розвіяли міфи та фейки навколо мовного закону. Там кажуть, стосується він лише працівників сфери обслуговування, тобто магазинів, кафе, ресторанів, аптек, заправок та інших підприємств, в тому числі інтернет-магазинів. Усі причетні до сфери мусять вітатися з клієнтами українською. Однак, якщо відвідувач продовжить розмову російською, продавець може перейти на неї. У міністерстві сподіваються, що завдяки такому нововведенню люди звикнуть до звучання державної мови. Щодо штрафів. По-перше, вони не стосуються громадян і жодним чином не можуть застосовуватися до відвідувачів чи клієнтів. Говорячи про штрафи, йдеться саме про суб'єкти господарювання і тільки у випадку, якщо їхні працівники відмовляться спілкуватися українською мовою. Але важливо зрозуміти, що штрафи не самоціль. Накладати їх просто так ніхто не вправі. Тільки за умови фіксації випадків порушень та винесення спершу попередження, яке має бути виправлено впродовж року. Обережно біткоін. Експерти радять не інвестувати у криптовалюту. Наприкінці 2020-го біткоін зріс до 40 тисяч доларів. Проте після такого піку він обов'язково падатиме, запевняє фінансова експертка Аліна Татарчук. Відтак прогнозує, що невдовзі біткоін вартуватиме не більше 20 тисяч доларів. І застерігає новачків, вкладатися у цю валюту нині не варто. Лучше вообще не профессионалам туда не лезть. Особенно если вы новичок, вы этого не разбираетесь, вы не смотрели тенденции, не разбирались в этом 2017 и далее. Да? Или у вас нет под рукой человека, который торгует, или инвестора, который не первый год. То лучше не лезть вообще. Ну то есть сейчас особенно. То есть рынок очень перегрет. Очень. Ну то есть это как с каким-то товаром, которого очень много, на него спроса нет, его никто не покупает. Вот. Поэтому ценообразование, соответственно, на него падает. Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. І залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!